Всім привіт! Починаємо проходити нову гру Survive the Fall. Складність беремо нормальну. Ceased to exist when the comet came, all lost in the glimpse of an eye. It soon turned out that those who perished initially were the lucky ones. From the crater came the mist, and with it came stasis. Shroomers are those who embrace stasis, drawing from its powers, a symbiosis of the unknown and man. A new breed is born. Those who call themselves the Sighted have forsaken the old laws. Madness drives their deeds. Some seek refuge in graveyard cities. Others find only death among the ashes. In these harsh times, everything you desire can be obtained for a steep price. Materials, resources, or lives can be given or taken. In the fallen world, a community of avant-garde nomads still crave any bits of joy, constantly wandering the wastes back and forth. There are finally those who wish to stay away from prying eyes, always vigilant and carefully planning their next move. Mystery surrounds their actions. And there is you. United together against it all. Завтра великий день. Так, сподіваюся, ми знайдемо якусь дичину. Тут десь є олень. Я помітив сліди кілька днів тому. Так, подивіться на себе, містер експерт. Ви виходили з дому скільки? Всього 2 рази. 3 рази. І знаєте що? Зі мною все гаразд. Ліс, ви з нами? Ні, я обіцяла Расту допомогти йому в їдальні. Цього старого більше цікавить ваші сідниці, ніж ваші дбайливі руки. Ревнуєте? Успіхів на завтрашньому полюванню, друзі. Спенсер, все буде чудово, повірте мені. Команда вирушає в просту... І так, починаємо. Ласкаво просимо в Survive the Fall, починаємо з основ. ВСАД, переміщення персонажа. Поворот і зум камери миші. Здається, це можна їсти. Давайте візьмемо це з собою. І так, F зібрати їжу. R взяти все. Т відповісти на виклик рації. Утримувати Т. Так, рація, денний прийом, є якісь ознаки дичини? Чи ми хочемо м'яса? Поки що ніяких, ми наближаємося до мисливських угідь. Добре, як ви думаєте, коли ви повернетесь? Ставте чайник, ми скоро повернемось. Дуже смішно, чаю немає вже кілька місяців. Тільки не повертайтеся з порожніми руками. Зрозуміло, Раста, ми вже вирушаємо. Жодних ознак дичини, невже мисливські угіддя
Так, ваша команда автоматично виявляє цікаві місця та об'єкти навколо. Перемістіть персонажа ближче до об'єкта і спрямуйте на нього ліхтарик. Щоб відкрити доступ дії, здійснити взаємодію, натиснути F. Вам не доведеться виконувати всі завдання самостійно, для цього у вас є компаньйони. Ви можете делегувати їм певні завдання, а самі займатися іншими справами разом із головним героєм. Знайдені предмети ваші компаньйони автоматично перенесуть в інвентар команди. Те завершити навчання. Спенсер, оскільки ми вже тут, як щодо того, у нас є трохи вільного місця в рюкзаках. Підіть туди і заберіть кілька палиць. Добре, забираємо. Деревина нам буде потрібна в великій кількості. Так, збираємо їжу. Трави. Підібрати деревину. Може ж ми щось пропустили? Деякі предмети вимагають використання інструментів ближнього бою. Для взаємодії з ними ваш спутник Зак наразі озброєний сокирою, яка дає йому змогу зрубати дерево. Інструменти ближнього бою також можна використовувати в бою. Натиснути Tab для переключання персонажа. Утримуючи Tab, відкрити радіальне меню персонажа для перемикання на обраного члена команди. Вдарити інструментом ближнього бою, натиснути ліву кнопку миші. Закінчити навчання. Моя сокира подбає про це. У кожного персонажа є свої таланти. Зак – вправний сміттяр, Ден – чудовий мисливець, Спенсер – досвідчений солдат. Усі персонажі мають здатність виявляти сліди в навколишньому середовищі, що може стати в нагоді під час виконання завдань або вистежування супротивників. X – використати навичку стеження і піти по сліду. Т – завершити навчання. Ідемо по сліду на оленя.
Як дивно, ці сліди не схожі на сліди тварин, вони належать людині. Подивися, Заку. Вони не з нашого табору, це точно. Це наша проблема. Ми тут заради. Зачекайте, база знову на лінії. Де не ви тут, там якийсь плутанина перед. Я не знаю хто. Що, я тільки чую якісь уривки, прийом. Тріски, статичний шум. Чорт забирай. І все просто будемо сподіватися, що воно того варте, адже у нас є тільки одна відмичка. На мапі, яку ви знайшли, зображено місцевість до апокаліпсису. У ході подорожі ви будете поступово дізнаватися, який вигляд зазначені області мають зараз. На мапі з'являться помітки, що вказують на цікаві місця. Ви можете переміщатися між деякими з них, використовуючи функцію швидкого переміщення. Відкрити карту. Мене стривожив голос Раста, давайте виконаємо полювання і повернемося додому. Так, у кожного нейтрального персонажа є певний радіус огляду. Вони помітять вашу присутність, якщо ви перебуваєте в полі їхнього зору занадто довго. Присідання знижує ймовірність того, що вороги побачать вас або почують вас. Щоб прицілитися, утримуйте кнопку прицілювання та наведіть приціл зброї на ціль. Правою кнопку прицілитись, мишу навести на ціль. І ліва кнопка вистрілити зброєю дальнього бою. R перезарядити. Ви можете утримувати ліву кнопку миші, вистрілити з зброєю дальнього бою, щоб завдати додаткової шкоди слабким місцям супротивника.
вистрілили в голову оленю. Це було занадто просто, чи не так? Заку, бери ніж і починай знімати шкіру. Це заощадить час. Ух, я ненавиджу цю роботу м'ясника. До того ж, ви експерти з тварин, а не я. Схоже, ми не єдині, хто полює за цим оленем. Вони тут, а приготуватися. Відбиваємося від вовків. Так, ваш активний персонаж автоматично фокусується на найближчих ворогах. Під час бою ви можете активувати тактичну паузу, щоб безпосередньо командувати своїми компаньйонами. Наприклад, атакувати обраних ворогів зброєю ближнього бою або дальнього. Контр-активувати тактичну паузу. ВАСД перемістити камеру. Мишка перемістити курсор, завершити навчання Т. Відбиваємося від вовків. Що, чорт забирай, не так із рацією. Я спробую зв'язатися з ними, спочатку потрібно розібратися з цією клятою проблемою. Так, негайно тяніть свої дупи сюди, нас атакує невідомий ворог. Ці маніяки спалюють все навколо. Повторяю, повертайтеся, расте. Заженіть усіх людей в бункер. Тріски, статичний шум. Залиште все інше, ми вже прямуємо до вас. Раз інші перебувають в безпеці в бункері, давайте. Ні за що я не буду ховатися в кущах, поки наші люди можуть бути в небезпеці. Ми повертаємось на базу. Ден, господи, хто ці люди? Зак, схоже на якийсь культ. Спенсер, я відволічу їх, поки ви перебирайтеся повз. Агов, виродки. Ден, дідько, цей виродок, деякі з них залишилися, що тепер? Дістатися до бази, додатково безшумно усунути культиста на вашому шляху. Спостерігайте за групами ворогів і визначайте маршрути їхнього патрулювання. Ховайтеся в кущах, присідаючи і непомітно залишаючи поле бою. Поки вороги не насторожилися, вони вас не помітять. Ви можете здійснити приховане вбивство, якщо підійдете до ворога із спини. Це присісти, а приховане вбивство.
вийшло. Після вдалого вбивства найкраще заховати тіло, щоб його не змогли виявити інші вороги. Якщо вони все-таки знайдуть його, використовуйте пристосування на кшталт каміння, якщо зараз екіпірований Ден. Яким екіпірований Ден? Щоб відволікти їх. Заховаємо тіло. Вони нас побачили. Але більшість ми змогли зняти. Усі вороги мертві, тепер гайда на базу. Ще треба зібрати лут. Чорт забирай, вони вже напевно схопили Спенса.
Він набагато міцніший. Вирушаємо до табору. Раст, Денезаку, я дуже радий, що ви живі. А де Спенс? Ми не впевнені. Він відволікає ворога. Сумно, можливо, ми більше ніколи його не побачимо, чи не так? Він міцний, але на його хвості занадто багато ворогів. Зрозуміло. Розкажіть нам, що тут сталося. На нас напали якісь божевільні, що поклоняються вогню. Вони завдали по нас удару. Вони також були в лісі. Ми зіткнулися з ними дорогою. Дякувати Богу, ви вижили. Не всім так пощастило. Кларк і ще кілька людей загинули. Розкажи нам усе, Расте. Ці дикуни прийшли з долини і увірвалися в ворота, завиваючи як звірі. Скажений натовп, що знищує все на своєму шляху, грабує, вбиває, бере полонених. Тих, хто чинив опір, різали або спалювали живцем. Я бачив, як на моїх очах спалили Кларка. Господи, а інші. Більшість із нас встигли дістатися до бункера вчасно. Через щілину у дверях ми спостерігали за тим, як вони грабують нас. База в руїнах, нам потрібно подивитися, що вціліло. Подивимося. Так, і в таборі ви можете віддавати прямі накази кожному з тих, хто вижив. Подвійне клацання по локації відправить обраного активного поселенця туди. Вибрати місце переміщення і відправити туди. ВСАД перемістити. Камеру повернути мишою. Добре, хто у нас Зак? Відправляємо Зака в указану точку. Давайте перевіримо інші будівлі. Раз, це кінець, все розбито вщент. Після ремонту придатним для використання може з'явитися тільки верстак. Потрібно перевірити, скільки ресурсів нам вдалося перемістити в сховище під час нападу культистів. Нам краще поквапитись. Взаємодія з об'єктами. Іконки у вигляді
діамантів позначають взаємодію з тими, хто вижив. Призначте будь-якого вцілілого, натиснувши на іконку. Повторне клацання скасує цю дію в загальну взаємодію. Раст, вони багато чого забрали, але дещо залишилося. Сподіваюся, у нас залишилось ще кілька аптечок, нам потрібно підлікувати рани Джен. Давайте подбаємо про неї. Згодом ті, хто вижив, втомлюються і голодують, а під час експедиції можуть отримувати травми або зараження, якщо на ці проблеми не звертати уваги, ті, хто вижив, ослабнуть і зрештою можуть померти. Щоб усі були здорові та готові до роботи, виконуйте дії, спрямовані на задоволення їхніх потреб. Так, підлікувати Джен. Раз, як бачите, база зруйнована, нам потрібно відбудувати її. Спочатку розберемо всі завали. Звісно. Це дасть нам змогу побудувати нове укриття. Ми не можемо продовжувати без нього. Можливо, нам вдасться витягти з уламків якісь ресурси, щоб використовувати їх пізніше. Все буде зроблено. І так, назначаємо на кожен об'єкт по персонажу. Якщо всі зайняті виконанням завдань, ви можете прискорити час за допомогою віджита управління часом. Тут можна прискорити і тут зменшити швидкість. Так, оскільки ви вже врятували трохи ресурсів, давайте відремонтуємо верстак. Він трохи пошкоджений, але все ще придатний до використання. Щойно його буде виправлено, ми зможемо переробляти деревину на дошки для будівництва нових будівель. Зробімо це. Зламані структури не дозволять вам взаємодіяти з ними. Щоб повернути конструкцію в робочий стан, необхідно відремонтувати її. Після цього стан кімнати буде відновлено. Відправили персонажа на ремонт.
Трохи розчистимо територію. І ресурсів трохи зберемо. Так, раз готово, тепер ми можемо почати переробляти решту деревини на дошки. Ми одразу ж підготуємо будівельні матеріали. Так, щоб виготовити предмет, виберіть дію ремесла в майстерні, виберіть персонажа, предмет і його кількість, а потім натисніть на кнопку «Створити». Так, хто у нас вільний? Зак вільний. Дошки, але багато наразі не будемо створювати. А, в нас завдання зробити 5 дошок. Чудово, тепер можемо почати будувати нові споруди. По-перше, нам потрібно будувати міцне укриття, до якого можна буде прибудувати додаткові кімнати. Міцні стіни, безумовно, стануть у пригоді вночі.
Раз. Тепер, коли каркас будівлі збудовано, ми можемо розпочати створення кімнат. Почнемо з громадської кімнати, щоб ефективніше задовольняти потреби в голоді. Ми повинні залишити простір для майбутніх розширень. Зробімо це. Громадська кімната. Будуємо. Потреба тих, хто вижив. Для підтримки життя цивільних. Для підтримки життя вцілілих. Подбайте про їхні потреби. Для задоволення багатьох потреб можна використовувати сирі інгредієнти біля багаття, але для задоволення складніших потреб потрібно спеціальні будівлі та кімнати. Громадська кімната – важлива частина табору. Ну, не геть вона важлива. Раз ми відновили базу, принаймні тепер ми можемо задовольнити наші основні потреби. Для подальшого розвитку поселення нам необхідно зібрати і проаналізувати артефакти знань зі Старого Світу. Завдяки цьому ми зможемо розробляти ідеї для нових конструкцій предметів. Зараз нам би дуже знадобилися знання, щоб побудувати їдальню. Це дозволило б нам правильно готувати їжу. Можливо, серед знайдених раніше предметів є щось корисне. Давайте проаналізуємо їх і подивимося, чого ми можемо навчитися. Зібрані знання тепер дадуть нам змогу робити технологію будівництва їдальні. Давайте перейдемо до дослідження. Так, їдальня. Розблоковано. Технологія готова, щойно у нас буде достатньо матеріалів, побудувати їдальню буде просто. Знання допоможуть нам розширити базу, але поки що нам потрібно впоратися із зовнішньою загрозою. Ці божевільні застали нас зненацька. Коли ми відступили в бункер, я побачив дещо. Ліз вибігла із свого укриття в наш бік, але вони погналися за нею. Я хотів допомогти, але страх паралізував мене, вони спіймали її. Коли вони зрозуміли, що не можуть потрапити до бункера, вони пішли разом із Ліз. Не звинувачуйте себе, Расте, це не ваша провина, ми врятуємо її. Ці виродки, напевно, залишили безліч слідів. Ви повинні їх знайти. Саме так і зробимо. Є ще одна проблема. Ці дикуни знищили наш радіопередавач. Без нього я не зможу з вами зв'язатися. На щастя, завдяки карті, яку ви захопили з собою,
я виявив неподалік стару радіостанцію. Якщо ви змусите її працювати, вона забезпечить нас зв'язком дальнього радіосудії. Зараз, як ніколи, нам потрібно бути уважними. Ви маєте рацію, ми подбаємо про це. Використовуйте час, який у вас ще є до кінця дня. Вирушайте в дорогу на світанку, щоб дістатися до долини до ранку. Тільки підготуйтеся перед тим, як вирушати в дорогу. Я знайшов кілька додаткових знань і ресурсів, які можуть бути корисними. Коли ви повернетеся, ми зможемо зосередитися на розширенні бази. Їдальня була б чудовим початком. Нарешті ми більше не будемо харчуватися сирою їжею. Ми знову зробимо наш табір безпечним. Зараз час у таборі плине природньо. Поточний час можна побачити в правому верхньому кутку. Коли настане вечір, день закінчиться, з'явиться екран планування. Там ви можете вирішити залишитися в таборі або вирушити в експедицію. Вибір за вами. В основному гра требує, щоб ми вирушили в експедицію. А якщо треба, ми повертаємося одразу на базу. Після того, як вирушимо в експедицію. Дослідити знання для того, щоб відблокувати технології. В першу чергу нам потрібна гавань. Водозбірник. Так. Завод. Каркас заводу. Лісопилка. Так як деревини треба дуже багато. В першу чергу ставить завод і лісопилку. Так. Завод.
Гавань ставимо поближче до води, щоб персонаж швидше приносив воду. День закінчився. Не хвилюйтеся, я знайду їхні сліди. Одного спіли знять, але інші нас побачили.
Майже вийшло.
Шукаємо ключі від дверей.